Приорільський заказник у Магдалинівському районі опинився у центрі конфлікту. Напередодні сезону полювання, який розпочнеться 11 серпня, представники екологічних формувань і мисливського товариства зібралися в райдержадміністрації. Разом визначати чіткі межі природоохоронної зони, про яку донедавна більшість мисливців і гадки не мали. Ви зараз збираєте наради в адміністрації і питаєтесь знайти, де у вас заказники. Це здоровий глузд. Коли ви не знаєте, де, то як знаємо ми? Я ще раз кажу, так, значить, це відповідальність особисто ваша, як керівника районної організації УТМР, що ви не взяли за півроку, не розібралися, а сьогодні ваші мисливці повинні страдати. Приорільський заказник створили за указом президента Кучми від 9 грудня 98 року. Встановити чіткі його межі і досі не спромоглися. Але територія все одно вважається заповідною і охороняється відповідно до статті 7 Закону України про природозаповідний фонд. В ній зазначено. До встановлення меж натуру територія приділяється по проектам створення. Представниця департаменту екології та природних ресурсів Дніпро-ОДА надала проєктні мапи цього заказника. Відповідно до них і мають визначати кордони об'єкту. Також з'ясувалося, згідно з документами, на сьогоднішній день охоронні зобов'язання лежать на плечах РДА Магдалинівського району, а саме. 27 листопада 2008 року взяв під охорону начальник управління агропромислового розвитку Магдалинівської райдержадміністрації Анатолій Дем'янович Мазур. З того часу дійсно не встановлені ніякі знаки, де знаходиться цей заказник. За браком коштів, чи по якимсь моральним, чи етичним якимсь принципам. Але на сьогоднішній день меж немає чітких. В цьому році розробити відповідну документацію не встигнуть. Сезон полювання розпочнеться за 3 дні. Тож голова райдержадміністрації запропонував дійти згоди щодо цьогорічного сезону. Вирішити, на яких територіях полювати можна, а на яких – ні. Голови сільських рад, на чиїх територіях є ділянки заказника, і не проти мисливства, але й підтримувати його не збираються. Межі наших повноважень немає цієї функції – заборонити чи організувати полювання. Погодити межі, прийняти участь у виділенні меж в натурі – ми тільки за. Є відповідні відомства, є відповідні міністерства, хай вони займаються своїми функціями. Залиште, будь ласка, сільських голів. Голова товариства мисливців та рибалок зазначив, якщо брати до уваги ці плани, то мисливці втрачають 95% своїх угідь, коли по законодавству вони мають право закривати лише 20-30% територій. До того ж, екологія з 99-го року сильно змінилася, і мапи заказника варто переглянути. Багато дуже боліть повисихало, заросли бур'янами, лободою. Там водяться тільки скажені лисиці, які розносять чуму, і африканську чуму свиней. Туди, якщо не пускати охотників, у нас проблема буде катастрофічна з тим. Я не пойму, на що ми робимо. Робить, да, треба його, але тільки ж не всю територію, а іменно там, де знаходяться якісь цвіточки, чи знаходяться якісь комахи, які ми повинні зберегти. Але дозволити полювання на території заказника – це порушити 20 статтю Закону України про мисливське господарство та полювання. Заборонити щодо здійснення полювання на територіях та об'єктів природно-заповідного фонду, де це заборонено відповідно до положень про них. Положення ось є. Положення супроводжуються картами, які доступні любій людині. Запит про інформацію в департамент екології. Получить кожна людина, яка напише запит. Це все доступна інформація, вона не скривається. Представники екологічного департаменту теж виступають за повну заборону полювання на території приорільського заказника. Ми діємо в межах чинного законодавства. Тому, якщо є указ президента, якщо є рішення облради, то заборона повинна бути на полювання 100%. Аби зрозуміти межі дозволеного, мисливці разом із екологами взялися вивчати картографічний матеріал. Але дива не сталося. Послухайте, ви смотрите масштаб, який реально не зрозумів. У вас є інший масштаб. Ну, хорошо, зараз у вас інша карта лежить, нормально. Ви можете по цій карті дивитися? Я не пойму, де тут якась. Ну, от на зелений пункт, ну, смотрите. Поставити крапку в цьому питанні змогли тільки на нараді в Дніпропетровській обласній раді. Зібралися разом поліцейські, мисливці, екологи, активісти та можновладці. В нас нема ніякого протистояння з громадською організацією, яка об'єднує мисливців. Ми навпаки хочемо і є сьогодні партнерами, і хочемо до початку сезону мисливського всіх поінформувати і повідомити, де можна
охотитись, де не можна. Можливість дізнатися межі приорільського заказника у мисливців Магдалинівського району була, зазначив директор департаменту екології Руслан Стрілець. Адже з 2016 року були розроблені всі схеми екологічної мережі, які розмістили в загальному доступі на сайті обласної ради. Якщо ми зараз будемо розбиратися, хто знав, а хто не знав, то ми будемо дуже довго витрачати час на непотрібні нам речі. Є закон, і як Василь Федорович підкреслив, його треба виконувати. З цього виходить, що полювати на території приорільського заказника мисливцям навряд чи вдасться. Аби позначити фізично межі природоохоронної зони, згідно з існуючими схемами, найближчим часом встановлять спеціальні стовпчики, на які вже виділено 3 мільйони гривень. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.